Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми вже на порозі нового року. За нашими плечима минулий рік. Я думаю, що кожен з нас оглядається на прожитий час і дає, звичайно, що оцінку собі часове, який прожитий, і тим справам, які були зроблені, або які не встигли ми зробити в цьому часі. Ви розумієте, от часто мені здається, що ми не розуміємо вповні цього дня, коли ми відмічуємо новий рік і проважаємо старий рік. Розумієте, це не наша вигадка. Творець наш так сотворив все, що рік не залежить від нас. Це є, я би сказав, небесне явище за цей час, оце час, за який земля обертається навколо сонця. І так же само, обертаючись навколо своєї осі, вона створює добу, а навколо сонця створює рік. І 365 діб якраз є тим часом, який вимірює оце явище. А ми вимірюємо в цьому явищі себе як творіння Боже в своїй діяльності, в своїх намірах, в своїм способі реалізації себе як особисто, так і в суспільстві. Коли говорити про суспільство, то звичайно, що цей час, який минув, 2011 рік від Різдва Христового, був для нашого суспільства, я би сказав, таким добрим роком, в якому, який прийшов в мирі, в злагоді певній. Господь дарував нас всім тим, що потрібно для нашого життя, благословив землю, вона вродила цей час дуже прекрасний врожай. І я думаю, що 2011 рік лишиться у більшості для всіх нас, для суспільства, роком благодатним, добрим роком, який будемо ми згадувати, і який впишеться в історію нашого суспільства тільки в позитиві. Звичайно, що є певні такі нюанси, які відбивають і якийсь певний негатив, але все не може бути одинаково прекрасно. Є відтінки цього прекрасного, і це нормально і закономірно. Коли брати час для кожного із нас, для особистості, звичайно, що цей час і цей рік, він має свої відбитки, позитивні і негативні часто, от наповнені тих позитивних емоцій, а часто може і негативних. Тому що процес це не стоїть, він називається життям, воно не стоїть на місці. І багато хто прийшов на цю землю в цьому році, але й багато хто покинув її. Не все доживши до тої глибокої старості, про яку сказав Давид, 70 і від сили 80. Часто це саме найбільше відбивається на сприйнятті часу і на сприйнятті себе в цьому часі і в тих, можна сказати, ситуаціях, які створюються проти волі і мимо волі особистості. Але хто тут буде відмічати цей рік як роком народження свого? Хто-то женився, створив, виходив заміж, створив свою сім'ю. В кого-то народилися діти як потомство. Хто-то почав свою справу. Завершив хто-то її, хто-то досягнув певних успіхів і так далі. Ну, звичайно, що хто-то пішов в перший клас, хто-то закінчив школу, хто-то поступив в вуз.
Хто-то змушений поїхати був за границю для того, щоб заробляти свій кусок хліба, хто-то вернувся і так далі. Це життя. І звичайно, що в цьому житті якраз і витворюються наші долі, вони якби перемішуються, що-то є прекрасне, що-то є обтяжуючим, що-то в успіху, а що не вдачі. Отак минає рік за роком, а отже і минає той час, який відпущений нам, Творцем, на цій землі. Дуже прекрасно про це сказав Екклезіаст в 3 розділі, з 1 по 10 вірш. От я не буду перераховувати всі ті зауваження, на які акцентує Екклезіаст. От скільки часу пройшло від того часу, коли ці слова були написані і виложені на папір як основна аксіома нашого з вами буття людського на цій землі, але вони актуальні досі і будуть актуальні, напевно, доті існуватиме життя. Є час родитися, є час помирати, є час тішитися, є час плакати, є час будувати, є час розкидати каміння. Все на свій на все свій час. І отже, і час для нас на цій землі, який ми вимірюємо отими роками, які вложені для нас нашим Творцем. От все ж таки 138-й псалом, на який весь час наголошує, він є актуальним. Ми від нього його нікуди не відсунемо від себе. Він дійсно є тою аксіомою, яка дає нам можливість зрозуміти себе, зрозуміти місце своє під сонцем і Творця в нашому житті. От, ти знав всі дні, яких ще ні одного не було у мене. От це все дано нам Богом. І ми повинні вміти цей час прожити так, щоб потім було не встидно нам за безцінно часто. Безцінно, я ж говорю, прожиті наші роки. Ці слова заложені одним із письменників в свій твір як заклик, але вони були, є і будуть з тим, що заставляє кожного з нас задуматися над тим, що таке час і яка його важливість взагалі для нашого буття на цій землі. Ми з вами зустрічалися на протязі усього року, старалися піднімати ті питання, які стосуються не скільки нашого матеріального, може, фізичного буття, хоча і тут вони в цій царині ми старалися заглянути в нашу серцевину, але в більшості ми торкалися нашої з вами душі. Чому саме? Тому що тіло, як ми бачимо, воно є у часі. Воно приходить на цю землю і в часі відходить. А от саме найважливіша субстанція – це є наша душа, безсмертна душа, який не підвласний час, або час не підвласний над нею, вона має можливість і здатність змінювати, бути незмінною в всіх формах людського буття. І у фізичній формі, і в формі вічності. Отож, для нас важливим питанням, звичайно, що є питання нашої духовності. Чому саме духовності? Тому що на цьому фундаменті будується і все наш достаток, як матеріальний, так моральний, так і духовний. От наскільки ми можемо усвідомити себе в цьому аспекті виміру своєї діяльності. Знаєте, часто суєта і цих днів нашого буття на цій землі, вона наскільки заполонює нас, що ми все поринаємо всеціло в проблеми
які перед нами ставить, і завдання, які ставить перед нами життя відносно потреб нашого тіла. От задумайтеся, скільки ми приділяємо уваги потребам нашого тіла. Кожну хвилину, кожну годину, кожний день, кожний рік. І все ж таки стараємося заглянути в майбутнє, створити свої плани, як там поставити себе, повести себе, що треба зробити для того, щоб нам було затишно жити на цій землі. Не забуваючи про те, що час обмежений. А от скільки часу ми оприділюємо або відділяємо для своєї душі? Надзвичайно мало. Ну, ранком стали, добре, перехрестилися, помолилися, Отче наш, Богородице, Діво, якщо помолилися, перехрестилися і пішли. Вечором, прийшовши додому, нема коли, там справи, там якісь обов'язки, а там відпочити треба, а там телевізор і так далі. І так сон схилив, прихилив голову до подушки, уснув, навіть не подякував Богу за прожитий день. А вже в своїх відносинах, собі ближньому, це вже звичайно, що тут як нам виходить. Або нам це на руку, або це нам корисно, або це принесе нам якийсь певний цей достаток і так далі. Але коли ми задумаємося глибше, то напевно, що дуже мінімальний час, який ми виділяємо для того, що саме є найважливіше, найцінніше. Інтересно, якщо б ми мали так відносилися ми до цінностей матеріальних цього світу, чи ми б мали те, що ми сьогодні маємо? Напевно, що ні. Якщо б ми так зверхньо, легковажно відносилися. Давайте не будемо йти на роботу, давайте не будемо займатися працею, не думати про те, що ми маємо і як ми маємо і скільки заробити. От, ну, не йдіть навесні на поле, не обробляйте його, не сійте, не садіть, що ви будете мати щось в осені з цього поля зібрати. Звичайно, що ні, один бур'ян буде. От так же само і на духовному нашому поприщі. От коли ми цього не розуміємо, то потім, коли ми станемо вже на границі часу і вічності, от тоді ми побачимо, що після нас лишилося на дорозі нашого життя. І чи буде приємно нам це все збирати своїми руками. Розумієте, от життя – це є грядка, на якій ми пораємося весь цей час. Що ми садимо, як ми обробляємо, значить потім будемо збирати. Або ми працюємо у поті лиця, стараємося кожну посаджену нами, кожний посаджений нами овоч лиліяти, доглядати, ополювати. Чи навпаки, запустили все і думаємо, а це все не потрібно для нас, якось там буде. Все це, що говориться, це не стосується нас. І от якраз тоді, от, чи буде приємно збирати той врожай, який складається з кропиви, з будляків і тому подібне, з тих, я би сказав, рослин, які ми не сіяли, не садили, вони самі виросли на поприщі або на ниві нашої душі. От тому новий цей перехідний період, коли зустрічаємо новий рік і проводжимо старий рік, було б важливо задуматися все ж таки, як я прожив цей рік, що я зробив такого корисного для свого тіла, але що я зробив корисного і для своєї душі. І вся ця наша програма, вона направлена на те, щоб все ж таки побудити на всіх до того, щоб ми пам'ятали, що крім потреб тіла, крім тіла, ми маємо нашу душу. Надзвичайно велику ціну. Христос, я сказав, чим заплатиш за свою душу?
Нема такої ціни, за яку би можна було заплатити. Тому що вимір часу і цінності в цьому вимірі зовсім інші, ніж вічність і цінності в вічності. А душа, вона є надбанням вічності. Знаходячись в часі, в тілі, вона, як даючи нашому тілові енергію життя, вона якраз і якби нас піднімає, збадьорює до того, що ми йшли до тої мети, яка поставлена перед кожним із нас, нашим Творцем. Я не буду багато займати вашого часу. Звичайно, що кожен із вас зустрів цей день Нового року по-своєму. І я би лише хотів побажати вам одного, щоб наступаючий Новий рік був щасливий для всіх нас і для кожного із вас. Зрозумійте, що щасливим часто не становиться людина. Вона досягає щастя у праці своїй, в розумінні самого себе, уміння оцінити ситуацію, в якій вона знаходиться, вмінням зрозуміти волю Творця і підчинити себе цій волі наскільки, щоб духовне сприйняття стояло на першому місці, щоб не фізично емоційні почуття керували нами, а оця велика сила покори, смиренності, яка би давала можливість бути присутньою в нашому єстві Божої благодаті. І тоді кожна хвилина цього часу буде сприйматися нами в подяці Богові. І все те, що приносить вона. Розумієте, по-різному. От я згадую слова лікаря, який, будучи діагностом, і коли от каже, знаєте, коли приходиться сказати людині про її недуг, а особливо недуг досить серйозний, то одиниці із тисяч не соти. Кажуть, дякую тобі, Господи, за все. А врешті все, істерика, плач, сльози, стинання, чому саме таке зі мною сталося. Розумієте, от це неуміння розуміти себе, неуміння мобілізувати себе на те, щоб дати можливість оцьому негативу не торкатися як фізичного тіла, так і душі, так свого емоційного стану. Тому дуже багато залежить від того, наскільки ми вміємо керувати собою в різних обставинах життя нашого. Тому я і бажаю вам, щоб Божа ласка торкалася кожного з вас, а в тому числі і всіх нас, щоб ми вміли от жити з Богом і в Бозі. Щоб ми не просто жили по своїх емоціях і по своїх бажаннях, а з Богом і в Бозі. І тоді кожний, я вже повторююся, кожна хвилина, кожний день, кожний місяць цього часу, який ми називаємо роком, який стоїть перед нами, буде для нас прекрасним, неповторимим. Зрозумійте, що ми не можемо повернути час назад. Ми не можемо. І тому вміти оцінити його, відчути його і подякувати Богу за нього. Оце мистецтво, яке називається життя. Хай щастить вам в цьому новому році Божого благословіння. Хто в смутку, витріть свої сльози. Хто в радості, радійте своєю душею. І вірмо так, як сказав Екклезіаст. Під сонцем і місяцем немає того, що ми можна назвати всеціло щастям. У людини є різні періоди її життя.
вона в постійній боротьбі. Або вона перемагаюча, або вона переможена. Але в якому стані б вона не знаходилася, вона все повинна розуміти, що все це в часі і не вічне. Коли на дворі падає дощ, то ми розуміємо, що прийде час і буде погода. Коли на дворі погода, то ми розуміємо, що і буде час і дощу. Отак же саме в житті нашому. Коли надто весело, коли радісно, все ж таки треба готуватися до того, що можуть бути різні певні ситуації. А коли боляче і невдача переслідує тебе, от старайся знайти вихід з цього становища і відчути радість буття на цій землі. З Новим роком наступившим, з Божим благословінням, щастя, успіху. І хай ласка Божа опікується кожним із нас, живущим тут, на цій землі, під опікою Творця нашого. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!